перед війною, я б сказала, все налагодилося, все було так добре. Того дня влучила в сусідський будинок, поруч із нами влучила ракета, ми її чули, бачили її тінь над нами. Тому ми застрягли, можна сказати, в нашому домі. Я навіть не уявляла взагалі, що ми виживемо. Коли пролетів дуже-дуже низько літак, тоді мені було щось в шлунку погано, я блював. Спочатку поїхали в Польщу, а потім з Польщі вже в Лондон. Коли ми дуже високо піднялися аж за хмари, то тоді я бачив, все було у світлі, не було ніяких хатів, тільки було світле небо і все, і сонце, і хмари. Було так красиво. Мою тітку, і це мамина сестра, і ми разом поїхали додому, а він був у мене вже у Бучі дуже багато разів, а я тільки один перший раз у нього. Наверху наша кімната, це мої подарунки. До речі, я маю Месі. І одного разу іще ми пішли в такий маленький музей, тому що я був перший раз на лондонському автобусі і ще двохколесно. Спершу був для нього стрес, дуже серйозний. Він в перший день дня школи він дуже плакав. Але наступного дня він біг до школи. У мене ще вчора було таке паті, у нас було якраз у школі на футболі був такий друг, з яким я дуже дружу. У двох друзів було паті. Потім, коли ми це все закінчили, мене забрав мій дядько. Потім ми поїхали міняти моє взуття, щоб я ходив на футбол. Who's first?